У 18 Назар Чувальський з Вінничини став на захист України і вже 2 роки нищить окупантів у складі 54-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. За цей час солдат воював на Луганському та Донецькому напрямках. Мав кілька поранень, а нещодавно за відвагу отримав одразу 2 надважливі нагороди. Орден за мужність 3-го ступеня та почесний нагрудний знак головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест». Історія воїна далі. Назару лише 20, та він бачив стільки горя, смертей і звитяги, що вистачить на кілька життів. Хлопець воює у складі 54-ї окремої механізованої бригади. У мирному житті він навчався у коледжі культури та професійно грав у футбол. Вчився на декоративно-прикладному мистецтві. До війни мрія була в мене, з футболом пов'язана в мене була мрія. Відкласти мрії і плани змусило повномасштабне вторгнення росіян. Я проснувся в 6-й годині ранку, тож, від телефонного дзвонка, що почалась війна. Спочатку ми просто строїли блокпости по всьому Запоріжжі. На даний момент я тоді знаходився в місті Запоріжжя. Коли почалося оце все насильство, коли почали вбивати людей просто так, це, і треба було захищати свою сім'ю. Якщо, не я піду, то хто піде. Тоді 18-річний Назар і пішов до військкомату. Спочатку вони не дуже були зі мною згодні, щоб мене взяти. Вони тоді цілий консиліум зібрали для того, щоб мене прийняти туди. У війську хлопець отримав позивний «Малий». Він боронив Україну під Лисичанськом та на Донецькому напрямку. Нині воїн у складі штурмової групи. Ворога доводилося бачити на відстані витягнутої руки. Завжди, коли були штурми, це дуже тяжко, що морально, що фізично. Штурм – це завжди ближній бій. Коли заходиш за лінію фронту, понятне діло, що вони будуть якось питатися себе захищати. Були і вагнера, були і чеченці, були ахматовці. Завжди по-разному. Російський десант. Рашисти міцно вгризлися в українські землі. Мають достатньо боєприпасів та людського ресурсу, аби не шкодувати їх у боях. Озброєння в них набагато більше. Вони вже більше пользуються фрівідронами, обичними дронами, мавіками. Скиди, гранати, у них це все є. У них теж треба вже, за цей час вони вже навчилися це все робити. Кілька разів хлопець опинявся за крок від смерті. На війні втратив найкращого друга Микиту. Від учебки були з ним разом. Ми пішли на штурм, і тоді він загинув. Ми тоді сиділи разом в окопі, мене ранило, він мене перемотав і краще сказав: «Іди, друже, вертайся, тобі треба уходити звідси». Я звідти уйшов, і буквально через півгодини в тот окоп прилетіла міна. Цей біль, зізнається Назар, не минає і досі, а нещодавно став хрещеним батьком для донечки побратима. А це він мені казав, що якщо буде хлопчик, буде Назар. Потім якось він мені написав, сказав: «Хлопчика не буде. Вибач мене, але хлопчика не буде, Назара не буде». Дівчинка родилась. Буквально за днів 10 він погиб, і через 10 днів родилася дівчинка. Нині Назар на реабілітації на Вінниччині після чергового поранення. За відвагу молодого бійця нагородили орденом за мужність 3-го ступеня та почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест». Це була давня нагорода. Це таке було, що ми тоді взяли в плін 6 окупантів. І тоді довели їх. Штурм нас вдався дуже-дуже добре. Попри усе, що бачив на фронті, Назар не втратив щирої усмішки та не розгубив мрій. Сім'я, робота, спокійне життя – моє мрія. Я хочу, щоб мій вік, майбутнє покоління вчилося, розвивалося, все робило для нашої країни, щоб ми стали кращими. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.